Із чорного у кольорове у Дніпрі презентували малюнки дітей, які постраждали від домашнього насильства. Арт-терапія – мистецтво зцілення, проєкт громадської ініціативи «Пані Патронеса». Його покликання – допомогти пережити родинам скрутні часи. На заняття діти ходили протягом 2 місяців. За цей час малеча спілкувалася із психологами та позбавлялася страхів через мистецтво. Життя очима дітей бачила і знімальна група відкритого. На цьому малюнку це хлопчик, він намалював свою маму, яка така от на темному фоні, і тут видно тільки її очі, губи, те, що він пам'ятає, а все таке от темне-притемне. І таких малюнків, як у цього 7-річного автора, десятки. Сперше на заняттях із психологом діти виражали свої емоції, які провокувало домашнє насильство. Здебільшого привалювали темні кольори, каже психологиня Наталя Валовська. Та вже за 2 місяці копіткої праці та творчості спеціалісти допомогли дітям трансформувати пережитий біль. Тим самим з'явилася надія на те, що вони зможуть будувати здорові стосунки у майбутньому. І темні фарби на папері перетворилися на яскраві. Коли ми збиралися, ми також ще проговорювали правила, як діти себе повинні поводити на цих майстер-класах. І мені запам'яталось те, що він вже наприкінці, коли ми малювали Петриківку, він перший раз за все це время він підняв руку і сказав, що хоче таке правило, щоб ми поважали один одного. Терапія – це 12 сеансів. Участь у ній взяли 15 дітей від 7 до 12 років. Малювали петриківським розписом, відбитками листя та яблук, займалися ниткографією та ліпили з пластиліну. Поки діти лікувалися артом, батьки в сусідній кімнаті отримували від спеціалістів емпатичну підтримку. По суті, це для того, щоб теж разом з дітьми розвиватися і змінювати свої стосунки, вчитися по-іншому і мати зв'язок із собою, по-перше, а по-друге, вибудовувати стосунки з іншими людьми. Допомагала дітям розкритися команда із 10 спеціалістів – від волонтерів до арт-терапевтів. Ми зрозуміли, що ми не можемо стояти осторонь і ми мусимо підтримати цей проект, тому що він є дуже болючим, гострим і актуальним для нашого суспільства. Наразі проєкт пілотний, однак громадська організація «Пані Патронеса» планує зробити його постійним, аби підтримувати якомога більше дітей. Діти на сьогодні, як в Україні, так і в місті Дніпрі, можна так сказати, що вони є невидимими для домашнього насильства. Чому? Тому що, наприклад, за статистикою поліції міста Дніпра, якщо в нас зафіксованих фактів поліцією в 2020 році було близько 4 тисяч, то постраждалими в цих випадках визнано десь 3% – це діти, 87% – це жінки і близько 10% – це особи чоловічої статі. Роботи на виставці розділили по 2 зонах – на до і після терапії. А головним арт-об'єктом стала спільна робота дітей «Україна без насильства». Це мапа країни, розписана в техніці петриківського розпису. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».